Що це є питання громади. І розумієте, якщо ви молоді хлопці будете приймати виборчі в житті міста, значить, я думаю, що це буде тільки доповнювати і покращувати ці пам'ятники, які дотепер робилися. Ну і таємним голосуванням цього конкурсу, значить, було визначено найбільше голосів, тобто номер 23-04-87. Власне, і скільки? Пане Верзачі, от, пане Верзачі, вас зараз зачитає вирішення учасників. Так, то можна виділити. Заклеїли, щоб ніхто не знав. Так, то вам не серйозно. Автори проєкту скульптор Р. Кикта, архітектор Сколозна. П. Сколозна. Прошу, прошу. Вітаю. В даному випадку є досить свіже трактування просторове саме цієї огорожі, так якби оці тіні людей, які залишилися. Тобто вона більш така метафізична ідея, і я думаю, що вона досить на наш час оригінальна. І я думаю, якщо воно буде реалізовано, воно буде досить цікаво і нестандартно. Власне, бо це є ідея також, це не є ще готова річ, скульптура. Ми будемо, я думаю, ще і з членами журі збиратися і говорити з тими виконавцями, як цю роботу можна вдосконалити, доробити. Ті ідеї, вони були вкладені в історію того музею, над яким ми працюємо, тому що то є частина роботи, яку вже громада в вашій особі зробила для цієї важливої справи.